Так, братва, ми вже на полуниці. Фреза на місці. Трактор на місці. Зараз покажемо вам нашу полуничку. Бачите, який стан у неї? 10, вроді, чи 10 чи 12 днів назад ми сюди розкидали карбамід по мерзлоталому. Бачите, який в неї стан. Є ось у бур'янці. Зараз побачите, зараз все побачите, як батя фрезує. А потім цепляємо прискувач після фрезеровки і розпочинаємо чмирити бур'яни. До речі, напишіть в коментах, хто і чим, хто чим на полуниці і на малині вичмирює бур'яни.